Дев'ята, посланство до Ахілла, просьби. У Троян сторожа, а там на Ахеїв спала боязнь тяжка дружина побігу, і туга напала на всіх отаманів, мов два вітри підуть по рибному морю. Бурій із зефіром, що разом із хтрики налетять нальотом, і чорна хвиля дметься і на берег порость викидає, так маялось серце в грудях у ахеїв. А тріянко стяжко засмученим серцем блукав і прикази кликунам розносив Кажного нараду із зособ назвати Тихо, і сам перший ходив межи ними. І сіли всі сумні, гамемнон володар устав, сльози лючі, мов чорна криниця, що з скали крутої мутну воду лиє, і застогнав тяжко, і мовив к Аргеям: Милі отамани і князі аргейські, звів мене кроненко на лиху годину, перш пообіцявся, і вволив недобрий, що я візьму трою, і тогді вернуся. Тепер передумав і каже безславно іти до Аргеї, стільки людо збувши, так йому знать мило, предвічному дію, що городів много повалив вершини, та іще повалить, бо силь немогучий. Так що я вам раджу послухайте милі, тікаймо на суднах до рідного краю, не взяти нам трої широкого міста. Мовив, і всі глухо на теє мовчали. І довго Ахеї й мовчали, аж на кінець мовив дивомит хоробрий. Сам я, Трієнку, стану проти тебе. Се можна на раді, не гнівайся, царю. Ганьбив єси силу мою у Данаїв, звав мене безсильним і плохим, і все те відають Аргеї й старії. Но й тебе, Кроненко, наділив двояко. Ціпком він поставив тебе над усіми. Зате не дав сили найбільшої влади. З чого ти, небоже, узяв, що Ахеї, як ти називаєш безсильні і плохі? Хочеш сам тікати так тікай, для тебе дорога відкрита, і судна над морем стоять, що з тобою вийшли із мікіни. Но другі Ахеї не підуть, аж поки трої не повалять, а не то, так хай їм і вони втікають у рідну землю. Ми будемо з Твенелом воювать і ждати кінця Іліону, бо ми з Богом вийшли. Мовив, Іахеї разом загукали, вражені словами храброго Девмида. Аж піднявся Нестір і став говорити Ні слова, лучий лучийте на бійці, кращий і на раді за всіх однолітків. Ніхто із Ахеїв тебе не погудить і не поперечить, но не кінець тому. Іще молодий ти. І міг би ти бути меншим моїм сином, а царем Аргейським ти розумно кажеш по щирій правді. Но позволь і я вже, як трохи старіший, скажу і пораджу, і моєї ради ніхто не осудить, і Гамемнон також. Безродний, безправний і бездомний всякий, хто народну люту бійку підіймає. Но ми вже на сей раз послухаймо ночі, та вечерю їжмо. А там хай сторожа цілий рів заляже з поля за стінами. Все я хлопцям кажу, а ти, Атрієнку, поряджай, бо ти в нас отаман найстарший. Дай старшині учту, так воно годиться. Вин тобі в наміти кораблі ахейські щодень, то із хтрики морем і привозять. Все тобі спідручно і підданих много, но коли збереш їх, послухайся того, чия рада лучша. Треба нам, Ахеям, ради і поради, коли вже край суден вогні запалали. Хто тут буде радий? Ся ніч або згубить, або скупить військо. Мовив, і всі разом на теє пристали. І пішла сторожа у ясній збругі разом з Хтрасемидом, Несторовим сином, разом з Аскалафом Ялменом Хоробрим, разом з Мірівоном, Афаром Дійпіром. Із лікомедієм кріонтовим сином Сім було гетьманів, і за каждим сотня хлопців виступала, ратища піднявши. Прийшли, за стіною колорову сіли, вогонь розпалили, вечерю варили, а там Атрієнко, старшину ахейську, завів до наміту, видав учту добру, І вони до страви руки протягнули. А коли вже добре напились, наїлись, то гді старий Нестір почав свою раду, бо був він і здавна порадником добрим, ото він розумно і став їм казати Славний Атрієнку, царю Гамемноне, тобою й пічну я, тобою й скінчу я, бо ти, цар народу, і дій тобі вручив і ціпок, і право над ним царювати. Тепер ви повинен говорить і слухать, дякувати другому за добреє слово і вибирати те, є, що видиться лучшим. Так я оце й скажу, що по мені лучше. Луччого, здається, ніхто вже не змислить, як я оце мислю і мислю одтогоді, як ти, благородний, врисовую дочку, вивів із наміту гнівного ахілла без нашої волі. Тебе я немало одмовляв от цього, но ти свому серцю потурав. І того, що й боги вважали, ти так і зневажив і взяв надгороду. Так тепер і радьмось, як його облагати славними дарами, добрими словами. Аж до його мовив гамемнон Володар. По правді ти, діду, вину мою вивів. Винен не таюся. За много народу чоловік той стане, кого дій полюбить. І його підняв дій, а ахеїв знизив. Но як сам я винен через свої думи, так сам і бажаю йому викуп дати. І от перед всіми вилічую дари Сім нових триніжок, десять мірок злота, двадцять мисок мідних і дванадцять коней, сильних та заможних, що все вигри брали. Не був би той, бідний, і убогий на злото таке дороге, є, якби мав він стільки, скільки мої коні вигрів вигравали. Даю і сім жінок, славних рукодільниць, лезв'янок, що сам він полонив у лезві, а я взяв красою перві молодиці. Їх даю, і з ними буде мною взята врисовая дочка. І тяжко клянуся, що не спав я з нею і не обіймався, як воно годиться жінці й чоловіку. Се я даю зараз, а коли боги нам поможуть розбити прямове місто, хай засипле судна золотом та міддю. Як будуть Ахеї добичу ділити, і двадцять троянок хай вибере сам він, що після Елени найкращі її будуть. А прийде в Аргею, молочною землю, зроблю його зятем, зрівняю з Орестом, що один у мене росте у розкошах. Три у мене дочки, одна хризохтема, друга Лаодика, третя і Із них як хоче, хай бере без віна. Додому пілія, ще й дам і придане якого ніхто ще не дав за дочкою. Я дам за дочкою сім городів славних. Я дам кардамілу, Енопу і Іру, Фіру Пресвятую, Анхту Луговую, Славную Епію і Підас Виноградний усі коло моря й піщаного пілу. Люди там багаті вівцями й волами. Вони його будуть, як бога вважати, і будуть сіпкові податі давати. Се я йому вчиню, хай лиш помириться. Один тільки невид тяжкий, неумолимий, зате він і людям за всіх опротивів. Нехай він уступить. Я ж такий важніший, я ж таки, здається, і літами старший. Аж до його мовив нестір Геренійський. Славний Атрієнку, царю Гамемноне, немалі їж дари даєш ти Ахіллу. Набирайте тільки послів, щоби швидше йшли до наміту Пільєнка Ахілла. Я сам наберу їх, хай слухають тільки, хвінік перший буде і хай отаманить. А Аянт Великий Одиссей примудрий, Еврипіл та одій, хай ідуть по ньому. Умивайте ж руки, уста очищайте, благайте кроненка, щоб змилосердився. Мовив, і усім їм подобалась мова. І кликуне воду на руки зливали. А чури у чаші вина наливали. І всім подавали повними чарками. І як зливи злили і випили в волю, тогді наміту царя Гамемнона вийшли, і їм нестір говорив немало, і моргав усім їм більше ж Одиссею, Пробувать Пільєнка словами склонити. Пішли вони краєм Ревучого моря і тяжко молили бога землетряса, щоб поміг склонити серце Еяченка, Прийшли до намітів, суден Мірмідонських. аж сумний Ахілло грає на бандурії, пишній, хорошій із держалом срібним. То була добича з міста Етевону. На ній вигравав він і лицарів славив, а Патрокло мовчки сидів проти його і ждав, коли кінчить співати Ахілло. Вони приступили, Одиссей сей передвів. Стали проти його і скочив Ахілло, з бандурою разом устав, підступився. За ним і Патрокло, глянувши, піднявся, І назустріч мовив скорохід Ахілло Се ж то милі гості, се ж то якась треба. Ви ж мені і в гніві з Ахеїв миліші. Мовив і повів їх Ахілло могучий, посадив на крісла і килими червоні, І враз до Патрокла з підручного мовив Давай мені т'єнку, чаші, що найбільші, вино що найлучше, і кожному чарку до нас завітали самі лучші люди. Мовив і Патрокло вчинив його волю. Тогді же делу він до вогню приставив, Поклав на ню спину овечу й козину І стегно свиняче тлущею облите. А втоме держав сам, а ахіл різав. Поділив, як треба, нарожне натикав. А сам мені Т'єнко вогню наготовив і чуть жара спала, полум'я осіло. Він, побивши вугля, рожни туди всунув і посолив сіллю в бабки, заложивши. І тільки упік він виклав на стільниці, Патрокло взяв хліба, по столу розставив в кошиках хороших, а ахілом м'яса і сам присів прямо проти Одиссея, При другій стінці. Розказав Патроклу богам честь отдати. Він спали у початки, і вони до страви руки протягнули. А коли вже в волю наїлись, напились, Аянт мигнув хвінк'ю, Одиссей примітив, налив вином чарку і мовив к Ахіллу Дякувать, Ахіле, голодним не будеш, ні нам, у наміті царя Гамемнона. Ані тут у тебе є у нас доволі усякої страви, та не в страві діло. Ми бачимо, княже, лихую погибель, і в страху не знаєм, спасем чи погубим кораблі весельні без твоєї сили. Бо уже край суден та стін поставали, гордіє трояни й помагачі дальні, і вогні розклали великі їй, й кажуть, що нам їх не вдержать, що нас судна вдарять. Кроненко їм справа дає знаки добрі, блискає, і Ектор біснується тяжко в надії надія. Він не уважає ні богів, ні люду, лютості оддався. Просить, щоб зірниця тільки показалась. Каже, що на суднах корми порубає, і судна попалить вогнем, і Ахеїв поб'є коло суден, очадених димом. Страшно мені тяжко, щоб його надії боги не вчинили, щоб нам не судилось погинути втрої невкінні Аргеї. Устань, коли ласка, хоч тепер ти вибав. Стиснених ахеїв от троянських тлумів. Самому ж опісля буде жаль, не впору, запущене лихо поправлять. Подумай, ранше от Данаїв лихий день одвестий. Радив тобі, друже, і Пілій, твій батько, як тебе із Хевти, ти слав до Гамемнона. Селу тобі, сину, і рата Павлада, дадуть, коли схочуть, а ти серце буйне у грудях задержуть, милосердя лучше Стережийся, вражби. Так тебе найбільше вповажать Аргеї старії й малії. Отак старий радив Ти забув, но зм'якне, перестань од гніву. Тобі гамемнон цар великий дасть дари, як ти помиришся. Та вислухай тільки, що я перелічу, які гамемнон цар дари обіцяє Сім нових триніжок, десять мірок злота, двадцять мисок мідних і дванадцять коней, сильних та заможних, що все вигри брали. Не будь би той бідним і вбогим на злото, таке дороге, є, якби мав він стільки, скільки його коні в ігрі вигравали. Дає і сім жінок, славних рукодільниць, лезв'янок, що сам ти полонив у лезві, і він взяв красою перві молодийці, їх дає, а з ними буде їм узята врисова ядочка, і тяжко він клявся, що не спав він з нею і не обіймався, як воно годиться жінці й чоловіку. Все він дає зараз, а коли боги нам поможуть розбити прямове місто, ти засиплеш судна золотом та міддю, як будуть Ахеї добичу ділити, і двадцять троянок вибереш для себе, що після Елени найкращі її будуть, а прийдеш в Аргею, молочною землю, зятем йому будеш рівним до Ореста, що один у його росте у розкошах, три у його дочки одна Хризохтема, друга Лаодика, третя Іф'янасса. Із них, яку схочеш без віна і вісьмеш, додому пілія, ще й дасть і придане, якого ніхто ще не дав за дочкою. Він дасть за дочкою сім городів славних, він дасть кардамілу, енопу і іру, фіру Пресвятую, Анхту Логовую, Славною Епію і піда свиноградний, усі коло моря й піщаного пілу. Люди там багаті вівцями й волами, вони тебе будуть, як Бога, вважати. І твому ціпкові податі давати. все все тобі вчинить, як ти помиришся. Коли ж Атрієнко разом із дарами тобі опротивів, так ти хоч ахеїв стисненних пожалуй. Вони тебе богом назовуть. А себто добу би ти слави. Ти ектора вбив би, якби підійшов він могучий, бо мислить, що до його рівний ніхто із Данаїв не прибув на судні. Аж до його мовив Скорохід Ахілло. Славний Лавертенку, модрий Одессею, треба вам по правді усе розказати, що мене на мислі і як воно буде, щоб ви й не ходили і не докучали, як невида брама, так той мені гидкий, що одно, що мислить, а друге говорить. І я прямо скажу, що залуче маю. Мене не прихилить ні сам Атрієнко, ні да, і другі, нема у вас дяки. Хоч би хто вік вічний з ворогами бився, одна у вас дяка храброму й плохому, одна честь і злому, і доброму мужу, однаково гинуть ліниві й трудящі. Що мені прибуло, що я терпів серцем та виставляв душу на бої криваві. Як пташка приносить їсти пташенятам, де що тільки знайде, а сама бідує. Так і я проводив безсоннії ночі та всі дні криваві в полі переводив в бою з ворогами за їх одну жінку. Двадцять городів я забрав кораблями, одинадцять пішо забрав коло трої, з них усіх я много скарбів та багатства наносив і все те віддав Гамемнону. А він, остаючись позад суден бистрих, малим так ділився, а велике прятав. Видав надгороди князям, отаманам і все у них ціле? В мене лиш одного одня мою жінку милую і з нею розкошує. За що ж строянами б'ються Аргеї? Навіщо привів сюди військо Атрієнко? Може, не із-за Елени? Хіба ж одні тільки жінок своїх люблять Атрієнки? Всякий добрий та сумлінний любить свою жінку. Так і сам свою я любив, не дивився, щоб бранкою була. Коли ж обманув він і з рук моїх вирвав, так хай не підводить, а вже не повірю. Хай він із тобою, з другими князями радиться, як судна од вогню закрити. Він же там багато наробив без мене, і стіну построїв, і рів коло неї, викопав глибокий і набив колами. Не здужає тільки Ектора спинити. А поки я разом з Ахеями бився, Ектор не пускався ось стіни далеко. Він держався бука та скейської брами. І того, як застукав, так він ледве спасся. Тепер я не хочу із Ектором битись. Помолюся взавтра всім богам і дію і зведу на море кораблі набиті. І ти, коли хочеш, так побачиш ранком, як, як по еліспонту, по рибному підуть судна мої люди веслами загорнуть. І як дасть погоду землетряс схвалений. Так я через три дні і у хефті буду. Є в мене немало, що вдома я кинув. А ще понавожу золота та міді, молодець хороших, сивого заліза, що з жеребів маю, тільки надгороду, що дав, узяв знову гамемнон Володар Атріянко. Се ви скажіть непримінно усім, що підругі бридились ахеї, якого з Данаїв захоче він звести, такий безустидний, а мені вже годі. Собакою ставши в очі не загляне, з ним я не зійдуся ні словом, ні ділом, обманув і звів раз, тепер мене словом не підмовить. Годі, нехай він облесний, пропаде, бо в його одійня в дій розум. Бридкий мені й сам він, гидкі його й дари, нехай дає в десять або в двадцять стільки, нехай є у нього і скільки ще буде, що є в Орхомені, і що є у хтивах єгипських. Де скарби лежать незлічимі, де сто брам високих з кожної сипле по дві сотні хлопців з кільми й коліснями. Нехай дає стільки, як Піску та праху, а Гамемнон серця мого не вспокоїть, поки не затре він болячої кривди. Дочки Гамемнона не візьму за себе, щоб вона красою рівнялась до вроди, а розумом була рівна до Паллади. Не візьму, нехай він того вибирає. Хто би був з Ахеїв кращий і сильніший? Як боги поможуть, і я вдома буду. Пілій сам для мене, висватає жінку. Много я ахейок в Хевті та Елладі, точок отаманів, що городи мають, І з них яку схочу, на тій женюся. Туди мене серце моє зазиває Щиру жінку взяти, вірную дружину та споживать працю старого пілія. Душі не отдам я і за все, що кажуть, було у ільйоні, у славному місті. За спокою, поки не прийшли ахеї, ні за те, що баня свята покриває, в бога Аполлона в піхті кам'янистім, можна роздобути волів і овечок, дістати триніжок, коней злотогривих, душі ж не дістати і не роздобути, як вона устами вийде з чоловіка. Бо мені казала хетта сріблонога. Що смерть мені гибель надвоє судила, як я тут останусь трою воювати, так я й не вернусь, зате слава буде, а як я додому в рідну землю піду, так слава загине, зате сам я довго житиму, і не скоро смертний час настане. Я по це радив і другим Ахеям додому вертатись, бо й ще не прийшов час гибелі Ільйону. дій над ним високо простер свою руку, і люд укріпився. Коли ви прийдете к гетьманам Ахейським. Скажіть моє слово, винате послами, хай вони іначе розумом розсудять, як порятувати ахейські судна, і народ на суднах. А це не в користь вам, що ви розсудили, я не піддаюся. Нехай тільки хвінік один остається, може, й він узавтра попливе зо мною додому, як схоче, та й то не неволю. Мовив. І всі глухо на теє мовчали, вражені словами, бо говорив грізно. Один тільки хвінік, ридаючи, тяжко, промовив, боячись за судна ахейські Коли тобі в серце запало, Ахілле, отпливать, і ти вже спасать наші судна од вогню не хочеш, що серце у гніві, то як мені, сину, без тебе й остаться? Та ж мене з тобою пілій, старий вислав. Як тебе і тислав до Гемемно на молодим, не знав ти ні спільного бою, ні речей, що людям славу довершають, то він мене й вислав, щоб тебе навчити, говоруном бути і дільником діла, так без тебе, сину, я вже не останусь, і тоді, що Бог сам мені обіцявся, старість мою зняти та молодість дати, в яку кидав я Елладу жіночу та тікав од гніву батька Амінтора. Прогнівався батько за дівчину красну. Він жив, бач, із нею і зневажав жінку. Мою матір, мати, мене умолила, дівчину обняти, щоб збридила сивим. Я її послухав, но батько дізнався і кляв мене тяжко, і мовив Ериній, щоб йому не мати в себе на колінах моєї дитини. І ту його клятву учув дій надземний і персефонія. Я вже його міддю хотів заколоти. Та Бог якийсь здержав тую злість що черні, дає встріт до взуди, людям до обрити, щоб мене не звали люди батькогубцем, а все ж моє серце уже не злюбило в сердитого батька по хатах снуватись, і много збиралось ближі по родині, щоб мене умолити дому не кидати. Много овець тихих, волів круторогих, зарізано, много свиней, самих толустих. Купами складались в їх веста на печі. Много й ви напито із батьківських чарок. Цілих дев'ять ночей кругом мене спали, сторожу держали, вогні не згасали. Один на крилечку тесового двору, а другий у сінях край моїй світлиці. Но тільки десята чорна ніч настала. Я виважив двері кріпкії в світлиці. Вийшов, перескочив в частокіл дворовий, обманув сторожу хлоп'ячу й жіночу. Пробіг я далеко, Елладу широку, і прибув у хефту вівцями багату, до царя Пілія. І він мене щиро прийняв і вподобив, як батько дитину, одну в старім віку при многих достатках, дав мені багатства і народу много, і жив я у хефті гетьманом долонів. І тебе таким я виростив, Ахілле, бо тебе любив я, з другим не хотів ти ні до столу сісти, ні в будинках їсти. Поки я до себе не брав на коліна, не подавав страви, вина не підносив, не раз ти сорочку обливав у мене вином, як дитина, брискаючи з рота. Як я над тобою типів побивався, думаю, не дали боги мені щадків, так тебе я сином, дивний мій Ахілле, оберу, що, може, коли лиха збавиш. Усмирись, Ахілле, тобі не годиться тверде серце мати, і боги прощають. Хоч у них і більше слави, і честі і сили, і богів дарами, щирими словами, зливами та димом люди прихиляють, коли хто з них просить, грішний, винуватий, бо просьби то дочки великого дія криві, старії, слабії на очі, і всі вони слідом за напастю ходять, та напасть, як сильна і кріпка на ноги, то все попереду весь світ оббігає. Людей звереджає, а ті слідом лічать. І хто вважить дочок дієвих і прийме, того й вони вважать і молитву вчують. А хто їх не вважить і от каже, гнівний, так вони кроненка просять, щоби напасть за таким ходила, слідом вередила. Дай же й ти, Ахілла, сим дієвим дочкам честь, Котора в сильних серце підіймає, Щоб не давав дарів тобі Атрієнко і не обіцявся. А все злився впертий, то я й не просив би, щоб ти помирився. Та поміг аргеям, хоч би вони й гибли, но він дає много, много й обіцяє, і тебе просити вибрав самих лучших з ахейського війська, самих наймиліших для тебе аргеїв. Пожалі їх мови та їх ніг, не гріх був гніваться спочатку. Чували ми славу й про лицарів давніх, що злість сама буйна на них наступала. Но й вони склонялись словами й дарами. Знаю, одно діло давнє, не новеє, до сього подібне, і вам тепер скажу було раз курити з етолами бились, кругом Калідону і різались тяжко. Етоли ж стояли за калідон місто, а курити бились, місто звоювати. А все лихо стало з тої Артемиди гнівної, що і найпочатками саду її не вповажив другим дав приноси, а дієву дочку одну не вповажив забув чи не відав, а согрішив серцем. От за є гнівна божа стрілобоя насад напустила свиню білозубу і та збиткувалась над садом Інея і многородючих дерев виривала і коренем разом, і яблунним цвітом. Мелеагр Іненко і вбив свиню тую, і городів многих людей позбиравши та собак, з ким-небудь її не побив би. Отака немало на костер післала. Но тут-то богиня бійку і підняла за щетенну шкуру й голову свинячу, бійку у куритів і славних етолів. І от поки бився мале, агр хоробрий, зле кури там було, вони за стіною не могли стояти, хоч много їх було. Коли ж наступила злість на Малеагра, що вона й розумних розум баламутить, і він, обізлившись на матір Алхтею, заліг коло своєї жінки Клеопатри, дочки Марисіппе Певіних і того ідея, що перший з наземного люду був за часу того і стріляв самого бога Аполлона за дівчину Красну. Батько сей і мати свою дочку в себе звали Алкіона. В пам'ять, що її мати, мов та Алкеона, плакала в недолі, Як її схопив був Аполлон стосильний, з нею і заліг він у тяжкому гніві. Його та, як лятва гнівала, що мати до богів молилась за вбитого брата. Много раз руками вона в землю била, і невида звала, і Персефонію клянчила, і лоно сльозами мочила, Щоб смерть дали сину. І її зерева неситає серцем Еринія вчула, А там коло брами гримів, грім і тряскіт. Башти розпадались, старшина етольська і сама просила, й попів посилала вийти помогти їм. Обіцяла й дари. Це було найлучше поле Калідонське. Там йому давала вибрать самих лучших п'ятдесят загонів на спіл виноградом, На спіл пустирями одрізати плугом. Многой старий іней благав підіймався у терем високий к самому порогу і стукав у двері і умовляв сина. Много його сестри і мати просили, но й ще гірше злили. Просила й дружина, сама найвірніша, сама наймиліша, но все ж його серця в грудях не склонила, поки його терем не здригнув, курити вже на баштах стали і місто підпалили. Тогді Мелеагра стала його жінка у сльозах просити та все викладати, що із людом буде, коли місто візьмуть, що людей поріжуть, місто з димом пустять, дітей у неволю візьмуть з матерями. І піднялось серце, лиха не стерпіло. Він пішов і збрую одягнув блискучу. Так то лихий час він одвів від етолів, одвів сам собою, що не брав і дарів милих та багатих. А так одвів лихо. Но ти не роби так, нехай тебе дух твій на се не підводить. Гірше буде судна з вогню рятувати, Вийди із задарів і тебе за бога матимуть ахеї. А як тебе з дарів виступиш до бою, честь не та вже буде, хоч ти й бій поправиш. Аж до його мовив скорохід Ахілло Хвініку, дідуню. Нащо тої честі? Надіюсь, що буде честь мені оддія, і з нею я буду край суден кінчастих, поки душі в грудях і сили в колінах. А я тобі скажу і вбий собі в пам'ять не муч мого серця плачем та сльозами із за Атрієнка. Не слід так любити його, а то можеш ти мені спротивіть. Лучше враз зломислить, кому я зломислю, враз пануй зо мною. І ділися честю. Вони дадуть звістку, а ти ляш у мене на м'якій постелі. Взавтра перед світом скажем, чи нам плисти, чи тут оставатися. Мовив і бровами мигнув до Патрокла, щоб Хвініку постіль білу слав щоб швидше. Подумали гості, вийшли із наміту. Аж тут і сам мовив Аянт теламонів Славний Лавертенку. Мудрий Одесею, ходім! Поздається, з нашого заходу користі не буде. Треба нам, Данаям, одвід передати, хоч він і не милий, бо нас виглядають, а хілло могучий забрав собі в серце думу неприступну. Він не уважає й дружної любові, що його за всіх ми край судень, любили. Каменю не чулий, другий і за брата, за вбитого сина викупом мириться. І той, заплативши, живемеш народом. А в того і серце, і душа стихає, хто взяв його викуп, а тобі злу буйну боги дали думу за одну лиш дівку. Тепер сім за нюю даємо найкращих, та ще й до них дари, Зм'ягчи своє серце, поваж свою хату. Ми ж пришенці в тебе, з данайського люду, і тобі здається лучші і маліші над усіх ахеїв. Аж до його мовив скорохіт Ахілло. Гетьмане Аянте, сину Теламонів, все ти мені мовиш по душі, здається, та серце боліє, як тільки згадаю, що той Атрієнко перед цілим військом мене обеславив, мов того пришенця. Так ви ж собі йдіте, і там розкажіте, що я не підіймусь на бійку криваву, поки Пріаменко, Ектор Шоломенний, не прийде к намітам, суднам Мірмідонським, по трупах Аргеїв. Та не спалить суден. Аж край мого судна та мого наміту. Я думаю, Ектор і хоробрий стихне. Мовив, і всі разом із чарок подвійних злили й пішли к суднам, Одиссей передвів, а патрокло живо слугам і служанкам для хвініка постіль казав постелити. І вони, слухняні, живо постелили овечою шкуру, ковдру, простирадло. І старий поклався і ждав до зірниці. Ахілло положивсь осібно в наміті, і з ним положилась лезвіянка бранка, форвантова дочка, красна Девомида. Патроклой собі ліг, і з ним положилась Красная Іфіда, що її Ахілло добув із кірони Енівого міста. А ті, як прибули в наміт Атрієнка, їм зараз ахеї чарки подавали. І один за другим ставали, питали. Первий запитав їх Гамемнон, Володар. Скажи, Одиссею, Ахейська я славо, хоче він одсуден огонь одвернути, чи злість іще досі він на серці має? Аж до його мовив Одиссей премудрий Славний Атрієнку, царю Гамемноне, не хоче він гніву гасить, а ще гірше злиться, і не важить і тебе, і дари. Він тобі самому, каже, розважати, як рятувать судна та народ ахейський, а сам похвалявся, що до сходу сонця весельнії судна на море опустить. Та ще говорив нам, що і другим радить додому вертатись, бо й ще не прийшов час гибель ільйону. Дій над ним високо, простер свою руку і люд укріпився. Так сказав І се вам товариші скажуть Аянт і обидва кликуни премудрій, а хвінік остався. Він його оставив, що, може, він завтра попливе додому із ним, коли схоче, а то не неволить. Мовив, і всі глухо на теє мовчали, вражені словами, бо говорив грізно, І довго Ахеї сумніє мовчали, Аж от до них мовив дивомит хоробрий. Славний Атрієнку, царю Гамамноне, лучше б не просити було Пілієнка з такими дарами. Бо і так він гордий, а ти дав ще більше йому гордувати. Пливе, не пливе він, на те не вважаймо, а він і без того стане колись битись, як буде охота, і Бог дасть на розум. Вислухайте лучше, що я вам пораджу. Лягайте ви спати, серце підкріпивши, і вином, і хлібом, бо той дає силу. А коли засяє ясна зірниця, постав коло суден і піших, і кінних. І сам ставай царю з передніми биться. Мовив, і всі разом на теє пристали, враженні словами храброго Девмида. Зливи учинили, пішли по намітах, і там полягали і позасипали.